Патріотичний вишкіл організували для студентів-першокурсників медичного і технічного університетів Тернополя. Хлопці і дівчата вчилися, як поводитися зі зброєю та вибухонебезпечними предметами. Інструктор Сергій Ліпянін показує, як виглядають міни. Це все знаходиться в землі. Ми не можемо ще до сих пір закінчити з Першою світовою війною. І зараз ми маємо через 100 років маємо ще одну небезпеку. Міна ПМН сама небезпечна і в світі, заборонена всіма конвенціями світу, але випускається в 30 країнах. Називається вона «Чорна вдова». Чому? Тому що це відрив кінцівок, людина гине від втрати крові, від відірвання кінцівок і від травматичного шоку. Принцип дії цієї міни – натискання на неї. Більше 5 кілограм. До патріотичного вишколу долучилося понад 100 студентів. Серед учасників Віктор Чижевський. Хлопець вчиться на програміста. Зараз в Україні війна, і якби знати хоча б мінімальне щось про озброєння і так далі потрібно, я вважаю, кожному. Навіть якщо війна десь там далеко зараз, на сході України, але це не означає, що вона нас не торкається. Ми ознайомлюємося з гранатами, з мінами, тобто з правилами дії, як вони працюють, чого, що з ними не можна робити. Учасники вишколу поділилися на групи. Тетяна Буценівська вчиться стрільбі. Кожна людина має знати, як користуватися зброєю, це для своєї ж безпеки, бо не знати, що станеться на завтрашній день. Встаємо в стійку. Прицілились, дають команду, дозволяємо, опускаємо запобіжник, прицілили і робимо постріл. Закриваємо запобіжник, ставимо зброю. Патріотичний вишкіл організували волонтери громадської організації «Десантно-козацький рій». Діє 5 локацій, каже наказний отаман Володимир Мосейко. Зокрема, передбачені лекції військових, майстер-класи волонтерів, фахівців фабрики ковальства, козацька кухня, а також виставка зброї. Ми хотіли студентам нашого першокурсника Тернопільського національного технічного університету, медичного університету показати нашу волонтерську діяльність, як працює наш логістичний центр. Це в першу чергу. Другу чергу, ви знаєте, що в нас дуже чудова виставка зброї, яка признана найкращою виставкою України. Хотілося хлопцям особливо та й дівчатам показати, що за зброя, якою воюють зараз наші хлопці зброєю. Ну а так як в нас є і своя козацька фабрика ковальства, як кується, не тільки як кується підкова, як кується наша перемога. Ну а також вони можуть постріляти і поїсти нашої безкоштовно козацької каші. Людмила Подькалець, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.